У Зарічному районному суді міста Суми триває слухання у справі загиблої під колесами тролейбуса дівчини у лютому минулого року. Наразі суд на етапі допиту свідків. Сьогодні про події того дня розповідала кондуктор тролейбуса. Також мали оголосити результати судово-медичної експертизи. Втім, через те, що захисник одного з обвинувачених не з'явився, бо був задіяний в іншому судовому засіданні, а також не прийшли інші свідки, суд перенесли. Зазначу, по суті, розгляд справи почали у березні цього року. Прокуратура звинувачує у смерті студентки 3 осіб – водія тролейбуса, начальника служби руху комунального перевізника і працівника міського управління КАБ «Будівництва».